Справжня квітуча, п'янка і невимовно ароматна весна починається з абрикосового цвіту. Далі бутонами вкриваються вишні, яблуні, каштани. Для дніпрян звична річ. Навіть сакурами їх уже мало здивуєш. Щороку більше 20 японських вишень квітне на території Дніпропетровського університету залізничного транспорту. Але варто поспішити. Невдовзі цвіт сакури почне опадати. Сакура – це така рослина, яка квітує дуже нетривалий час. Ви знаєте, в Японії навіть такий термін – неділя квітування сакури. У ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара квітне півсотні видів дерев та кущів. В першу чергу це у нас різні груші, різні яблуні, японська айва, взагалі різні види хеному лису. Відповідно, сливи, квітує ще доки мигдаль, квітують персики. І саме цікаве, квітують мигдали персики або прунус персикоїдес. Воно ж називається іначе мигдала бросквина звичайна. До речі, персик, ви знаєте, українською мовою бросквина. Також у цю пору цвіте терен, буйно квітне черемшина і розпускається церцис. Ми розпитали дніпрян, чи відома їм така назва. Що таке церцис? Що? Незрозуміле рослиння, яке ще ніхто не бачив його. Якась квітка або рослина. І з чим у вас асоціюється це слово? Сахар, цукор. З чим асоціюється? З болезнью якоюсь. Болезнью серця. Мабуть, це пов'язано з весною, бо серед квітів нагонимося. Або з хворобою якоюсь. Серце може бути з квіткою, навіть не можу зрозуміти, що з чого це. Це як десептикони, але це у нас на Україні є такі дерева, то вони добрі, краще, ніж десептикони. Дерево біле, дуже велике. Дійсно дерево, але не біле. Його квіти яскраво-рожеві, більш насиченого кольору, ніж у сакури. Серце з дерева родини бобових. Воно поширене у Північній Америці, країнах Середземномор'я, Східної та Південно-Східної Азії. Має також другу назву – багряник. Цей родич акації чудово почувається у Дніпрі. Квітне церцис у другій половині весни, бутони з'являються просто з-під кори. Спостерігати цю красу можна буде ще близько місяця, тому за гарними фото поспішайте до 132-ї школи. Крім того, церцис є і в ботанічному саду Дніпровського національного університету. Найближчим часом тут можна помилуватись і магноліями. Їх у світі більше 200 видів. Гібридні магнолії, саме магнолія гібридна Сьюзен, збирається квітувати магнолія бруклінська форма Yellow Birds і збирається квітувати магнолія оголена форма, яка називається Yellow River. І, до речі, ви бачили, на центральній алеї квітує магнолія оголена звичайна. Але насправді магнолія оголена зовсім незвичайна. Вона виглядає, наче лотос на вершині крони. Якщо не встигаєте побачити ці види, у травні не все втрачено. І десь в кінці травня у нас буде квітувати ліліодендрон, тюльпанове дерево з магноліївих, і буде квітувати магнолія трьохпелюсткова. Юлія Бублик, Дмитро Большак, новини 9 каналу.